Державний проєкт «Армія відновлення», що залучає до суспільно-корисних робіт безробітних українців, почав працювати на Київщині. Зокрема, у Бучі 80 осіб наразі відновлюють та прибирають місто, а також плетуть маскувальні сітки та шиють кікімори для ЗСУ. І отримують за це оплату в розмірі щонайменше 6 700 гривень. Як приєднатися до проєкту, знає наша Юлія Нічволода. У рамках проєкту «Армія відновлення» безробітних можуть залучати до розбору завалів та відновлення житлових будинків, пошкоджених у результаті бойових дій. Також люди допомагають облаштовувати підвальні приміщення у багатоповерхових будинках та плетуть маскувальні сітки і шиють кікімори для ЗСУ. Спочатку прибирали підвали, виносили звідти сміття, відповідно ремонтували, якщо було потрібно, але це вже виявлялось потім, після того, коли їх спочатку розчистили. Тобто завдання було цих людей розчистити ці приміщення для того, щоб можливо було зробити або поточні ремонти, або капітальні. І, відповідно, також у нас в той момент були дівчата, які також плели сітки. Безробітні ж бучанці в основному працюють для задоволення потреб ЗСУ. За часи повномасштабної війни у волонтерському штабі міста створили понад 6 тисяч квадратних метрів маскувальної сітки та 140 кікімор плащів для снайперів як зимових, так і літніх. Координаторка волонтерського штабу Лариса Саєнко говорить, що ці речі необхідні постійно під час бойових дій. Внаслідок влучання одного ворожчого снаряду нищиться від 10 до 15 маскувальних сіток. Всі, хто замовляє сітки, ми попереджаємо, що в нас черга і потрібно чекати 2,5 місяці, не дивлячись на те, що постійно працюють люди. 60 сіток у середньому завжди у черзі, а також кікімори. В нас є 3 верстати і ще виготовляють вдома, але все одно 50 кікімор завжди у черзі. Ці кікімори врятують життя наших захисників, і це найголовніше. Найголовніша справа, яку ми робимо, щоб наші всі вироби врятували життя техніку наших військових. Жителька Бучі Тетяна задоволена роботою, каже, що готова навіть працювати безкоштовно. Але ми саме дивуємося, що держава навіть на нас налаштувалася і знайшла нам, як говориться, примінення. Хоч якась невеличка, але допомога від держави нам іде. Ми готові працювати і безкоштовно, але така приємна несподіванка, що держава все одно про нас турбується. І ми дуже вдячні. Ну, я принаймні вдячна, бо я безробітна. Майже 6,5 тисяч українців долучились до державного проєкту, на який уряд виділив понад 40 мільйонів гривень. З кожним безробітним, який ступає до лав армії відновлення, укладається строковий трудовий договір. За участь у суспільно-корисних роботах люди отримують мінімальну заробітну плату у розмірі 6 700 гривень. Я вам скажу відверто, що ми раді за те, що у нас роботодавці розширюють свої можливості. Вони тісно співпрацюють з центром зайнятості. Люди, вони групуються і максимально хочуть бути корисними як державі, і особливо, що стосується підтримки нашого ЗСУ. У проєкті можуть взяти участь зареєстровані заробітні та внутрішньопереміщені особи, які не мають обмежень за станом здоров'я. Для того, щоб вступити до лав армії відновлення, потрібно прийти до державного центру зайнятості вашого району або дистанційно подати документи через додаток «Дія». Юлія Нічволода, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».